Україна таки отримає далекобійні ракети. Друзі, будемо розбиратися у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Всім привіт. Отже, Сполучені Штати Америки готують новий пакет військової допомоги, куди можуть увійти далекобійні ракети. Про це пише видання Reuters, посилаючись на американських високопосадовців. Так, джерела повідомили, що у новий пакет військової допомоги сумою в 2,2 мільярди доларів планують включити далекобійні ракети GLSDB. Вони мають дальність враження у 150 км, кілометрів. А запускати ракети можна з установок Хаймерс. Додамо, що Україна чекала на цю зброю в останньому пакеті військової допомоги, але тоді їх так і не оголосили. Окрім ракет, Сполучені Штати передадуть протитанкові системи Джевелін і допоміжне обладнання для ППО Петріот. Про нову допомогу за інформацією журналістів, оголосять наприкінці цього тижня. В Кремлі вже звичайно ж відреагували на можливу поставку ракет великої дальності. Вуса диктатора Дмитрий Песков заявил, что это приведет до зростання эскалации в Украине. Зацитую далее, пробачьте. Да, это прямой путь к нагнетанию напряженности, к повышению уровня эскалации. Мы это видим, это требует от нас дополнительных усилий. Но это не изменит хода событий. СВО будет продолжаться. Кинет цитаты этого Бовдора. Тем часом в Соединенных Штатах закликают передать Украине не только далекобейные ракеты, Але й літаки f 16 Про це, зокрема, заявляє колишній міністр оборони Сполучених Штатів пан Марк Еспер. Він також не погоджується із побоюванням, що зміцнення військової допомоги може призвести до ескалації цієї війни. Зацитую далі: ми повинні відправити їм атакамс». Тому що так українці могли б дістатися в глиб сходу України, в глиб Криму, аби знищити пускові майданчики шахет, вивести з ладу пускові майданчики запуску ракет, розбити склади матеріально-технічного забезпечення, казарми та що завгодно, ми не можемо дозволити росіянам впливати на наші рішення: брязкати зброєю і стримувати самих себе, замість того, аби реагувати на загрозу російського наступу, я б волів бачити, що українці перейдуть у наступ вже зараз. Поки росіяни все ще намагаються навчити спорядити та організувати своїх військових кінець цитати мудрої людини. Але про поставки Україні винищувачів, схоже, не йдеться. На жаль, про це зокрема заявили в Польщі заступник міністра оборони цієї країни, Войцех Скуркевич, заявив, що поки що ця тема не обговорюється, та не виключено, що питання можуть порушити вже невдовзі. Президент Володимир Зеленський нагадаємо, наприкінці лютого може зустрітися із американським та польським лідерами Джозефом Байденом та Анджеєм Дудою відповідно. Поки для візиту розглядаються два міста: це Варшава та Жешул. Про це повідомляють зокрема польські засоби масової інформації. Володимир Зеленський представить мирний план і скличе міжнародну конференцію щодо України. Однак, за деякими інсайдами, лідери обговорюватимуть передачу ЗСУ винищувачів Ф-16. Ми ж тим часом уважно стежимо за поставками в Україні е, різного озброєння. Друзі, ви на Фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк, ну і звичайно, коментар під цим відео. Що побачимось.